proč našle, jenom že zdáze, že zase doufem může věřit, či vrče v kamárně bylo zaputilé, není to pít. Ми розгорнули прапори України, Білорусі та ЄС. Цим ми хочемо висловити свою солідарність та підтримку цим двом країнам. Оскільки без солідарності із ними ми й самі не можемо бути вільними. Ми прийшли сюди, щоб захищати наші європейські цінності. Ми не бажаємо, щоб нами керували олігархи, такі як наш прем'єр Бабіш, і російські агенти, такі як наш президент Мілош Земан.